До привітального слова запрошується начальник відділу з питань фізичної культури і спорту управління у справах сім'ї і молоді та спорту Житомирської міської ради Малюта Віктор Андрійович. Усім доброго дня. Дозвольте від імені управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради привітати усіх присутніх із проведенням у нашому славному місті всеукраїнського турніру з художньої гімнастики «Олімпійські надії». Насамперед, давайте подякуємо ще раз нашим Збройним силам, які дають нам можливість проводити ось такі заходи і давати можливість дітям займатися спортом. Подякуємо ще раз Збройним силам. Також хочеться подякувати організаторам змагань школі художньої гімнастики «Олімпійські надії», партнерам благодійному фонду BGV за організацію, чудову організацію цього турніру. Велика вдячність батькам, родичам спортсменок, які привели своїх діток у царину спорту, зокрема на заняття художньої гімнастики, дуже динамічним, гарним і складним видом спорту. Дякую вам за це. Ну і, звичайно, приємно бачити, скільки дівчаток, які з усіх, скажімо так, хобі, захоплень вибрали спорт, а саме заняття художньої гімнастики. Я хочу, щоб ви, дітки, продовжували тренуватись і досягали максимально високих вершин у спорті. І щодо сьогоднішніх змагань, то це ваш підсумок тренувань, ті всі напрацювання, які ви робили на тренуваннях, сьогодні є можливість перевірити, як ви тренувалися. І навіть якщо в когось щось буде виходити, ви не хвилюйтеся, тому що це ваш далеко не останній старт, попереду їх ще багато, а щоб кожен із вас сьогодні приніс додому свою перемогу і гарний настрій. Дякую усім, слава Україні! Дякуємо управлінню у справах сім'ї, молоді та спорту за підтримку та розвиток художньої гімнастики Житомирщини. Ваші оплески! Щиро дякуємо генеральному партнеру благодійному фонду BGV за підтримку школи художньої гімнастики «Олімпійські надії» та за вагомий внесок у організацію та проведення турніру. До слова запрошується виконавчий директор благодійного фонду BGV Олег Постущак. Добрий день, батьки, добрий день, організатори, добрий день, дітки. Знаєте, наш фонд дуже любить інвестувати в майбутнє. І сьогоднішній захід – яскравий приклад інвестицій в майбутнє. Тому що я впевнений, що для багатьох з цих прекрасних дівчаток, це якби початок грандіозної кар'єри. І це круто. Ми пишаємося з вами, насправді. Ви великі молодці. Батьки ваші ще більше молодці. Тому дякую всім, бажаю всім успішних змагань. Дякую. Ще раз вам щира подяка, адже ваша спонсорська участь подарувала справжню радість дітям. Дякуємо. Ваші оплески. Також висловлюємо велику подяку мережі пекарень «Ваш Лаваш» за допомогу, партнерство та вагомий внесок у турнір. Дякуємо. Ваші оплески.